вам що? Ну. Ну, нам цікаво. От коли доживете до пенсії, будете да. пенсію такою отримати, да. і узнаєте, що це таке. Та все одно ж купляє. Так, Нена, папа з мамою не так... Я не брала, хлопці. Ніколи нічого не беру і голосую. Хай там хоч не тільки порошка, а й машину дають. Я візьму, але голосую серцем. Є певна сума, нижче якої не вважається підкупом. От вони намагаються зараз це робити.